Пошкоджено 12 приватних будинків, а ще 6 господарських споруд та навчальний заклад. Це наслідки обстрілу Нікополя з важкої артилерії тільки за минулу добу. Місто під регулярним вогнем росіян. Спочатку повномасштабного вторгнення тільки в Нікополі пошкоджено понад 3 тисячі споруд. Про війну, що стала для міста буденністю, в репортажі Олени Мендалюк. На темній обгорілій дошці важко розпізнати родину реліквії пана Віктора, коли у його домівку поцілив ворожий снаряд, цю ікону вибуховою хвилею винесло на двір. Це старина ікона, її майже, мабуть, 300 років є точно, 250. І це ікона Миколая Угодника, і вона теж поплавилася, згоріла. Під час артобстрілу Микола та його дружина Раїса були вдома. Після першого вибуху заледве встигли сховатися в укриття. Його подружжя обладнало в 3-метровій ямі. На підлогу постелили ковдри. На них нині видно сліди крові, бо захистити людей від осколків схованка не змогла. Перший постріл був з тієї сторони. Ми зразу туди сховалися. І закрилися. Так. А потім був другий, третій, четвертий обратно по нашій хаті, і це все посікло нас трошечки осколками. Невеличкими, ну трошечки. Через оце все железяки, да, пробило. Там же видно. 6 на 7 міліметрів. Ну, вони позастрівали в тілі, в мене в коліні, в нозі, у жінки теж у ногу попало, теж осталося в стопі. Будинок родини Міщенків тричі потрапляв під російський вогонь. Хаті, розповідають подружжя, близько 100 років. Та ворожі снаряди від родинного гніздечка майже нічого не залишили. Після прямих влучань зградів та важкої артилерії зруйновані. Дах, перекриття, вікна, двері, деформовані стіни, майно – майже все вигоріло. Автівка посічена осколками. Врятувати хоч щось уже неможливо. Ремонту не підлягає. Якщо за першим разом ще можна було, коли друге виручання було, казали, стіни все несущі, вони нормальні, можна відбудувати і відновити, то зараз уже відновлення немає. Тяжко залишитися без нічого. Більше 3 тисяч приватних будинків пошкодили російські снаряди у Нікополі, місто 14 місяців під щоденним ворожим вогнем. Зранку, в обід і навіть ввечері на місцях прильотів лунає звук розбитого скла. Ось комунальники прибирають розбиті шибки та куски фасаду після ворожого удару по однім із підприємств міста. Власнику лікарні, у нього обгоріло майже 20% тіла. Ліквідуємо наслідки обстрілу, прибираємо вздовж доріг. Це у нас така зараз робота. Я так розумію, що вікна так? Вікна, те, що горіло було. Тут вікна, а тут було горіло дуже багато. У Нікополі, попри щоденні обстріли, залишається жити близько 50 тисяч людей. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.